Добрий день, будинок з мансардним поверхом. Чи потрібен окремий вент-канал безпосередньо над пічкою по пожежним нормам, якщо вона розташована в одному просторі з кухнею і сходовою клітиною, чи вистачить для цього вент-каналу на мансардному поверсі? Якщо потрібен, тоді як ним ефективно користуватися? Я не зовсім зрозумів, Олексій, що у вас все ж таки робиться. Тому що норми кажуть однозначно, в приміщенні, де є пічка, повинен бути канал природної вентиляції. Точка. Все, в приміщенні. Розумієте? Тому я не можу зрозуміти, до чого тут мансардний поверх. До чого? Тобто у вас пічка стоїть же ж на першому поверсі, чи ви її на перекриття вліпили? Вона важка для перекриття. Ну, я тому не дуже розумію. Значить, дивіться, для другого поверху у нас свої вентиляційні канали, для першого поверху свої вентиляційні канали. Звісно, коли це єдиний простір через ходову клітину, наприклад, там немає дверей, і це один єдиний простір, може бути колізія. Я про цю колізію розповідав на вебінарі про природню вентиляцію. Дійсно, може бути. Але ви нічого з цим не поробите. Природня вентиляція, вона така, яка вона є. Все. Тому я би все ж таки на мансарді зробив би вентиляційні канали по розрахунку, розраховані на об'єм мансарди, а на першому поверсі, там де у вас є пічка, я би запроєктував канал разом з кухнею 140 на 270. З природною вентиляцією. Там достатньо, в принципі, одного каналу, просто великого. Тобто 140 на 140, навряд чи там пройде по розрахунку, тому я би заклав просто один великий маленький. Я завжди кажу так, що зменшити переріз ви завжди встигнете, а от збільшити ви вже не зможете. Тому закладіть все ж таки канал 140 на 270 саме для приміщення, де знаходиться пічка. І чим ближче до пічі ви будете, тим краще. Краще. Я поясню чому. У кухні все ж таки ви над плитою будете ставити витяжку, скоріш за все. Тобто всі головні запахи, або якщо ви захочете забрати запахи з зони кухні, ви вмикаєте витяжку і забираєте. Розумієте? А пічка, ви можете нею користуватися, коли на кухні, в зоні кухні нікого немає, ви нічого не готуєте. Але угарний газ, він може утворитися саме в зоні пічки. Тобто, в першу чергу, він буде підніматися разом з гарячим повітрям над пічкою. Тому я би обов'язково біля димоходу пічки запроєктував і вентиляційний канал, котрий би працював на кухню і на зону, де стоїть піч або камін.